26 października 2024 rok. Харикатха Шри Вашнавада Сбабджи Махарадж, Святыня Шри Говинда Шри Радха Гопинат. Esencja całej Vedanty, Mahapurana, Shri Srimad Bhagavatam. 10 kanto, 9 rozdział. Opisuje Dhamma Vandana Lila. Maya Yashoda przywiązała Gopala. W końcu Maya Yashoda zwyciężyła. Krishna nigdy nikomu nie przegrywa. Ta tatwa jest ona pod kontrolą premy. Maya Yashoda ma możliwość służyć Krishnie. I co mówić o innych? Brahma, Shiva i nawet Lakshmi Devi nie mogą wyobrazić, żeby dostać tą służbę. To wyjaśnia Sri Shukadeva Muni. Brahma pojawił się z lotosa Pana Boga. I od Pana Boga on sam dostał Gopala mantrę. On siedział na lotosie z pępka Mahavishnu i powtarzał tą mantrę. Tak dostał Siddhi i dostał darshan Vaikuntha Dhamy. W Brahma Samhiti mówi się, że on nawet dostał darshan Goloki. И по безворонковой васе Шри Кришны он достал такое полное знание вед, он Адигуру, Брахма Адигуру и Ади Упасака. От него та практика повторяние мантр пришло от него. Брахма — это еще гуна аватара Пана Бога. Але навод, если то есть так, деньги у вас, Брахмы, дуже різних осіб достало емоції в тим світі, як Хіранякашіпу, Равана. Але то, як Maya Yashoda дба і служить Гопалові, Брахма не може навіть собі вообразити такі служби. Описуйся, що навіть Джива може стати Брахмом, робіон садане. Найперв он все стане Риші, а пізній достане позиції Брахми. Але Кришна мові, що якщо не буде такі щасливі дживи, то сам Пан Бог, он стається Брахмом. Для того в Брахма Пурані мові, що Брахмо
może być, Brahma może być żywa, a może być Pan Bóg stać się Brahmą. Tak my mówimy o Brahmie, ale nie żadna dżiwa nie może stać się Mahadevem. Mahadev to jest manifestacja Mahavishnu. Paribhakti Vilasi, Sanatana Госвами Пад выяснято. Między Махадевом и Нараяном нема жодних нема różnicy. Если мы шукаем там różnicy, то есть апаратха, образа. А еще в якісь ксёншки, якісь ратри, сам Пан Бог мовив, що я єстем Шива, Шива єстем я. Яко Вишну, он Шива мой, так і Шива єст Вишну мой. І дживи, які ми мислимо, що Шива і Нараяна – то єдно, вони відзом правди і не роблять образ. Кришна маніфестується як Вишну, Брахма і Шива. Хоча ж Пан Бог, він є сам, єдин. Він приймує різні форми. Приймує форми девов і так грає в тому світі. Часами джива достає місце Брахми і творить всесвіт. То описуємо шастри. Бхагаватам оповідається, що Рудра, чи Шива, він появився від Брахми. Пан Бог мовить: «Я створив Праджапаті і Рудра. Але дякую моїй Майі, навіть вони часами не познають мене. Як розривка з Банасуром, він би бактом Шиви, і щоб хронити його Шива, Шива він так сражався з Кришном. Але часами навіть джива може стати брахмом. Садашива то є друга форма Вишну, то описується в Брихат Бхагаватамриті. Єдин Шива, он нижче всіх свят, а другий Шива, Сада Шива, он помагає бактам, як вайшнав. Тут є Шишука Дева мові. І в Бхагаватам 12 канто те, що мовиться. Во всіх трьох святах Махадев то той, хто же обдажає
Shastra mantry. Shastra mantry. I tantry też daje Shiva. Mahadev ma w swoim samparadaje. Vishnu z wami samparadaje. Ona pochodzi od Mahadeva, którego nazywają Adiguru. Ten sposób różne szastry opisują wielbienie Mahadeva. Czasami w niektórych szastrach, w jakichś szastrach my nazywają go formą, która nie różna od Ranarayany, a w jakichś szastrach mówią, że on jest najlepszy z baktów. Ale Yashoda, która jest bóstwem Vatsalya Premy, to jak ona służy Gopalu, nie można porównać jej Vatsalya Premy, niemożliwo porównać z настроем Шивы. Так мовишь Шримад Бхагаватам. Тут и навод мовить не молчим. Можете лишить, что Махадев, он наивысший бхакта, чи сам Нараяна, але не можно его поровнивать с Майяшодом. И теж неможливо поровнать его, его то, где он знайдуйся с счастьем Майяшоды. Найлепший з бактов Махадев. І хоча ж он є неружний від самого Нараяни, він не може навіть виобразити таком службі, як Майяшода. Якась ксьоншка мовить о тим, Вашишта Панчаратра, якась, не розумію до кінця. Ні Шива, ні Брахма не можемо собі вообразити таком службі Гопалу, як має щось дбати о нім. Як служимо? Шриман Махадев часто чує, що він є єдиний з Нараяном. Що Нараян і він то єдно. Тобто Садашива, який є неружний від Нараяна, його друга маніфестація. Видимо, ружниці між Нараяном і Садашивом. Це ж в тим версеті мовиться, що не тільки Шива, але і Лакшмі Деві теж не може виобразити такої служби для Гопала. Вішну ніде не, він не існує без Лакшмі Деві, а Лакшмі Деві завжди коло Вішну. Лакшмі – це та, яка завжди знайдується на персі Шри Вішну. Становисько Лакшмі то вище, ніж Брахма і Махадев. Сампрадая Рамануджа Ачар'ї, вона походить від Лакшмі Деві. Для того там Сампрадая називаємо Шрі Сампрадая. Рамануджа Ачар'я розпрощенів там Сампрадая. Їх ціль то достати служби до Лакшмі Нараяни. І Лакшмі Деві завжди знайдується на персі Нараяни. І дякую Ласі, дуже бактов достає можливість служити його лотосовим стопам Нараяни. І те, хто же з таким бакті служим Лакшмі Деві, Брахмавій Варта Пурані мовісі, що серед Шакті Бхагавана найвище то Лакшмі Деві, Парваті, Сарасваті, Дурга Деві. Якщо ви починаєте вельбити Шакті Бхагавана, ви достаєте дуже добра. Лакшмі Деві то Сваруп Шакті Пана Бога. Вона теж Хладіні Шакті.
Lakshmi Devi to taka cząstkowa manifestacja Radharani. Radharani przejawia siebie jako Lakshmi. To Radharani, ona w formie Lakshmi służy na Rani. To Radharani pojawia się jako Sarasvati. Radharani przejawia siebie w różnych formach Shakti Vargi. Ми розуміємо, що навіть Дурга теж приходить від Радарані. Але коли ми бачимо на кваліфікації в службі, хоча ж Лакшмі Деві, то чонська маніфестація Радарані, і дякую їй ласи, дуже люди мають можливість служити на Райані, Она мать своем сопродает, Шри сопродает, это все правда. Але, Вацалия према Майя Шоды, то, как она дба о своем сыне, как она служит ему, ей квалификация, такие квалификации Лакшми Деви нема. Так, она знайдуется на Персии Нараяны, але она нема возможности служить Гопалу. Як то робить Майя Шода. Ви мусите обов'язково увірити в то. Так ми розуміємо, що Брахма, Шива і Лакшмі, хоча ж Лакшмі вічно кохана Нараяни, Махадев не є зрушений від Нараяни, а Брахма то дуже близький його бхакта. Але ми розуміємо, що всі вони разом не можуть встати на становисько Майя Шоди. Для чого? Бо Махадев ніколи не помислив, що «О, вже Кришна мій син!» І Лакшмі Брахма цього не помислив, що Кришна є моїм сином. І для того вони ніколи не бенде могли дбати о нього. То є така особистість Яшоди і її бхави. Брахма ніколи не може помислити Нараян тому, Нараян мій. Що я повім Нараяну, все зроби. Візьму його за ухо, потягну і Брахма і Нараяна зробить все, що я бенде хотів. То бенде апаратха, образа. Лакшмі Деві теж того ніколи не помислить. А Майя Шода може. Према інних ма айшвар'я бхаве, а према Майя Шода не ма навіть аромата айшвар'я бхаве. Кришна то мой, он мой син. Ніхто не може до Майя Шоди повідати, що Кришна то є Бхагаван. Навіть коли Удава хотів то їй вияснити, вона не віжила йому, мисляла вже попросту... Милище. Майя Шода прив'язала го і показує святу хвали Вацалія Преми. Якщо б Майя Шода не зв'язала го, то з ким би Кришна мог грати в тому розривку? З Махадевом, з Брахмом? Ні, з ними не може. Ми не мислимо, хто ліпший, хто не ліпший. Брахма, Шива, не мовимо тим, що... Але коли відімо становиська Майя Шоди, Шила Шукадева Муні мові, що ніхто не може порівнятися зі службою Майя Шоди. Коли Кришна плаче, коли хоче пити млеко з її персі, бігне за ньом і тягне її за убрання. Майя Шода обіяла масло і не могла слухати, як він волав йому. І Гопал в кінці влаз на її колено і став пити їй млеко. Видавався, що його прагненню пити млеко не буде кінця. Але Майя Шода не дала йому пити млеко. Усадила його на підлозі і пішла. Яшодананда украв масло за свого
ze swojego domu. On rozbił garnek z jogurtem i uciekł. I tutaj Jeszuda złapała go i przywiązała. Słodycz tej lili, Brahma Mahadev, Lakshmi Devi, nawet jeśli oni będą medytować na tą słodycz, nawet jeśli będą widzieć tą lili przed sobą, to oni myślą, jak to tak jest, że Pan Bóg gra z Jeszodą w ten sposób. Jak to możliwe? Oni nie mogą zrozumieć tą lilę, nawet jeśli oni widzą ją. Lakshmi Devi tutaj we Vrindavani robiła sadany. Ona pragnęła. Ona chciała mieć relacje z Govindam podobne w Radży Gopi i dlatego robiła sadany tutaj, we Vrindavan. Chciała stać taką kochaną Govindy. Ale Vyasadeva mówi, że ona nie mogła tego dostać, bo ona jest kochana Narayany. Narayana wszystko jej dał. Ona stała główną w jej sampradaji. Ona Shri Lakshmi. Ona ma dużo swarup, różnych manifestacji. Ale zobaczy, wielkie takie dobro, które dostają Radharani i Gopi. Ona też zaczęła robić tutaj życzenie, żeby dostać te same relacje z Krishną, jako w Radży Gopi. Osiągnętych relacji. Dlaczego ona nie mogła to osiągnąć? Bo ona ma inną bawę. Kochankami Krishny mogą być tylko gopi. Krishna nie przyjmuje żadnych innych kobiet czy dziewczyn. Jeśli wy nie gopi, to wy nie osiągnęcie Krishny. Lakshmi Devi nie chciała iść w ślady gopi. Ona była w nastroju Aishwarii. Dlatego ona nie osiągnęła Vrajandanandana. Ona się starała i robiła bhajan, ale za tego, że ona nie robiła to, jak robią gopi, to ona nie osiągnęła Vrajandanandany. I Brahma też nie dostaje tego. I Shriman Mahadev też nie dostaje tego. I chociaż oni wielbią go, oni mają to pragnienie, ale Shri Shukadeva mówi, te, którzy idą na stroju Vrajavasi, to może być Vatsalya Rasa, Sakhya Bhava czy Madhur Bhava. Jeśli my przyjmujemy tą bhavę i wielbimy głównych towarzyszy tej bawy, to możemy dostać to stanowisko. Dlatego Jiva Shakti, ona wszystko może. Nawet manifestacje Pana Boga, jako Brahma i Mahadeva, nie mogą tego dostać. Ale jeśli my idziemy w ślady wiecznych towarzyszy w Radży, to możemy to osiągnąć. Wszystko jest możliwe za pomocą Anugati. Бхактови, которые еще мыслим, что они есть материальным телом, и еще мои материальные прагнения, они не могут отсягнуть того. И те, кто же робим саданы на стежке гьяны, ще Айшварьи, для них эта цель тоже есть неможливой. И хотя они могут не мыслить, что они есть то тело, але они
medytują na atmę. I tak rozpuszczają się w Brahma-Jyoti. Ale one nie osiągają służby Brahmi Govindi. Jani czy jogini, one osiągają Brahma-Jyoti, które nie ma formy i cechów. Ale nie dostają Govindy i służby jemu. Если кто-то осенга ласки бактов и выжигает все материальные роби садана, он осенга пара бакти. Треба верить в бакти и робить бакти садани. Обцуем с бактами и вежем с бакти, мы можем достать пара бакти, таком высшем бакти. Шука муни выясняет татвы в этот способ. И все муни риши слухаем го. Майя Шода смогла завязать вензел сбоку Кришны и в стылу. Она завязала вензел, чтобы Гопал не мог себе вызволить с этой лины. Позаставы лины ма ужила, чтобы привязать Гопала до ступы. Терас она была спокойна. Ей хопчик десяй уж нигде не побегни, не бенди крад масло, не бенди разбиял гарнтки с йогуртом. Майя Шода укарала своего сына, и Терас была спокойна. Майя Шода мыслила Терас только о том, чем накормить ей Гопала, бо он разбил все гарнки, раздал все малпам, то ли бегал, то ли плакал, хиба ест голодный Терас. Чи Лакшмі Деві, Брахма, Махадев могом так мислить о тим, що Кришна є голодний. Тільки моя Шода може так мати. О, Кришна, мушу знов іти доїть корову, крови, щоб накармити Кришни. Он хіба є голодний. Później muszę ugotować mleko. Dlatego nie mogę teraz tracić czas. O, biedny mój chłopczyk. Iza strachu i głodu jego twarz straciła świecenie. Stracił świecenie twarz. Jeszcze nie świeci. Если она себя не покоила, же Кришна раздал все малпам, целое это масло, которое она хотела оферировать на Райане, если она мусит всюду посвшонтать, всюду так не прибрано, а если придут гости, то не мам ниц оферировать им. Здесь не ма жадных служанцев, и моя Шода мусит сама все робить, уготовать, посвшонтать. Так Майя Шода зрозуміла, що вона вже не може більше бути коло Гопала. І тоді Майя Шода повідала до всіх гопі, хто ж до тієї пори стали коло неї і коло Кришни,
powiedziała: idź stąd, idź w swoje domy, po swoich domach, zostawcie go pala samego, niech pomyśli o tym, co zrobił. Wy musicie zostawić jego samego. Co wy tutaj śmiejecie się? Dlaczego wy tak, wam tak żal Gopala? Niech trochę tak pocierpi. Ale gopi nie chcą odchodzić stąd. Ani patrzą na Nanda na Śrī Krishna i cieszą się tej Vatsalya Lilą. Они чуют том Ватсалья Премы. И они стратили свое сердце пашанс на малого Гопала. Моя Шода мови, идти ту стонт. Не гадайте с Гопалом. Идти стонт. И гопи не хотели того, але потроху так зашли отходить с того места. И в конце Яшода теж повідала: «Ех ти, мой малий негрешний хлопець, я зараз зв'язала тебе в кінці. Якщо маєш якісь моці, то можеш все визволити. Забачимо, що будеш мог зробити». Powiedział to, powiedziała to Jaszoda i zostawiła Gopala samego. Maja Jaszoda poszła do pałacu, żeby robić swoje sprawy i wszyscy gopi strachy za Maja Jaszody zaczęli rozchodzić się po domach. Patrzyli na Gopala i tak żegnając mówili: o, mały Szafir, Шафірик, їж вінці не крадні масло, не розбіяй гарнки. Зараз 10 зрозуміло, що бенді, якщо бендіш так робить. О, наш малий хлопець, не плач. Повідів то, гопі пожигнали ще з Гопалем. А я що дам мові? Ви є ще тут? Якщо тут щось розмовляти, ну, давайте йти стон. Атеїсти, вони довгий час терплять в матеріальному світі. Деньги Майи Кришни. Але те, хто відзом схвали лотосовий ступ Кришни, вони визволяємося з того матеріального свята. Але дісяй Майя Шота прив'язала того Шрі Харі і заставила на подвірку. І пізні вона пішла до палацу, заставила Кришну і пішла до палацу. Як тільки Яшода одійшла до палацу, маленькі хлопці, які були синами тих гопі, вони прийшли до Гопала. Малі хлопці. Вони прийшли до Гопала, і так окружили його з всіх сторон, і Гопал почув сили, у нього надія появила, і вони повідали: о, браті, поможте мені, визволіть. Можете розв'язати цей везел? Чи томліни так утнуть якось? Я є прив'язаний до ступи, і цей везел є з тилу тієї ступи. І мої ренці там не можуть стягнути. Якщо ви розв'яжете вензел за тим ступом, втеди я буду мог визволитися. Я сам не можу розв'язати цей вензел.
I Gopal powiedział do chłopców: po tym ja pójdę do domu każdego, kto pomagał Maja Szodzi i kto dawał jej liny. Ja będę kradł wszędzie w tych domach masło, będę rozbijał garnki. Jak się wyzwolę od tych lin, nie zostawię żadnego garnka u tych gopi. Słysząc to, chłopi zaczęli starać się, żeby rozwiązać te dwa węzła. Jeden z tyłu, drugi z boku. Oni bardzo się starały swoimi małymi palcami rozwiązać ten węzeł, ale potem oni powiedzieli, Krishna, ten węzeł taki mocny, nie możemy nic zrobić. Te chłopcy były małe, ale już byli bardzo mądre. Ale oni nie mogli rozwiązać ten węzeł, bo ten węzeł był węzłem Vatsalya Premy. Krishna nie może wyzwolić się od wpływu Bhaktów. Pan Bóg to jest Sarva Shakti, ale on nie może nic zrobić przeciwko pragnieniu Bhakti. Jego, jeśli Bhakta czegoś pragnie, dać coś Panu Bogu, jakoś służyć Mu, to Pan Bóg spełnia te pragnienie. Jedyny cel Krishny to spełnić pragnienie swoich Bhaktów. Tak chłopcy chcieli wyzwolić Gopala, ale nie mogli tego zrobić. Cały czas patrzyli do tyłu. Może Maja Szoda zaraz przyjdzie i nas zwiąże. Taka cudowna słodycz te lili. Dzięki Lasy Mahaprabhu, jutro znów spotkamy się.